Я вообще хочу додому зайти, понимаете, не знаю. Понимаете, вы мечем, понимаете? Да не мені перебуває в кольному свині. Вот так, як я представляю до вас, він мені приставив свій пістолет. От бандіти поймали, алкаша. За те, щоб це помочився в неположеному місці. Рота свого закрий, закрий! По якому законі ви від мене хочете щось? Сьогодні близько 21 години 45 хвилин під час патрулювання в складі екіпажу номер 106 спільно з рядовим поліції Перещуком було зупинено автомобіль 2107 ВАЗ, оскільки даний автомобіль, рухаючись по дорозі та змінюючи напрямки руху, не включав повороти. При спілкуванні з водієм було виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, саме запах алкоголю з рухової порожнини, нечітка вимова та порушення координації руху. Даний водій погодився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Дивіться, дуєте від 3 до 5 секунд на видусі. Дуйте, дуйте, дуйте сильніше. Дуйте, дуйте по такого швидка, все, кстати. Так, свідки. Даний водій перебуває в алкогольному сп'янінні. Ми скажемо, адмін, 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 протокол. 1.49, можна сказати, перевищено в майже 8 раз. Зачекайте, будь ласка. Повинно буде винесено протокол за частиною першої статті 130 пункт права 2.9а за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Також щодо особи буде винесено постанова за частиною першої статті 126 керування транспортним засобом без реєстраційного документу. Що, забрали ключі? Ви ж він не це, приїдьте перед ньому. Будь ласка, ходіть до автомобіля, а не втікайте. А ні, що ви втікаєте? Вичекайте, до якого складення двинути реально. Бачили, підозріли автомобіль, який рухався на кільці без показчика поворота. Оскільки ми їхали дуже далеко від нього, ми прослідкували далі за ним. Людина заїхала на заправку, заправилась. Коли людина вийшла вставляти шланг, щоб заправлятись, ми побачили, що людина з явними ознаками на стан алкогольного сп'яніння. На даний момент оформляємо відповідно адмінпротокол за частиною першою статтею 130. Фу на вас! Покрите автомобіль. Дай йому тепер за там привички. От бандита поймали, алкаша знімають, воу! Убийца, воу, блин, траву жрет. Прибувши на виклик за адресою міста Луцьк, вулиця Грушевського, 19, ми прибули на місце події, на сімейну сварку. Виявилося, що чоловік вчиняв насильство щодо своєї дружини, закрив в кімнаті та не випускав її. От. Як вияснилось далі зі слів заявниці, вона повідомила нас, що чоловік бив її електрошокером. От, ми приїхали, побачили, що чоловік знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ми його затримали, заявниця написала заяву, віддала пояснення. Завезли в наркодиспансер для освідування. Він продув алкотестер Дрегер. Показник був 1,9, тобто середня тяжкість сп'яніння. От. І далі доставили в міський відділ для складання протоколів. We'll be right back.
Заберись. Як вас звати? Я Заберись. Як? Коля. Заберись. Микола, пройдіть, будь ласка, з мною. Добре, питань немає. Розставимо, що сталося. І, Дєвка, скажіть, будь ласка, що сталося. Вона взагалі сиділа в машині, ви можете розпадати. Рота свого закрив. Спілкуйся нормально, ти неадекватна. Ти мене назвала неадекватною? Так, я неадекватна людина. І дивися за собою. Рота свого закрив. Це ваш пістолет? Мій. Де він взяв? Чому? Не заряжений. На гультикарі знайшли. Палка раптом стріляє, не заряжений. Теж може стріляти. У вас є по собі документи? Я не маю вдома. Чого у вас конфлікт зав'язався взагалі? Із-за того, що вони підходили до під'їзду, я цю дівчину так якби знаю. Вона на рік старша від мене, мого хресного, якби, ну, класниця. В общем, ну, мого я знакома. Так объясню. То есть, у нас конфлікта ніякого з ними зовсім не відбувалось. То есть, ми їх перші не трогали, щоб до нас пістолет отак от приставляти, то есть, до його груді не було. Вообще ніякого. Що вони просто підійшли, приставили? Ні, я йому просто сказав, ну, що Наташі вдома там немає. Там уже словесний конфлікт. Він мені сказав, хто ти такий? Я кажу, просто я її знаю, її вдома немає. Він підходить до мене і приставляє, вибачте мені, будь ласка, от так, як я приставляю до вас, він мені приставив свій пістолет. Ну, ви зразу, і все. Не Віталик, так. Віталик, він не розібрав, що, ну а вдруг це вогнепальна зброя, що він мав, яку реакцію, правильно? Це мій друг, самі розумієте. Заламали його, положили на землю, забрали пістолет. Я його догнав, чого я підходив? Я сказав, Наташа, виходь. Що я? А що я сказав? Я неадекватний. Тихо, не сваріться. Вас розведе. Собія, заберіть, будь ласка. Заберіть, прошу, будь ласка. Що відбулося? Я додому просто хотіла зайти, просто на все. Ага. Тут бачите, це мій брат. Він мені должен гроші. Хто брат? Ви брат? Ідіть сюди, будь ласка. Я не хочу. Не з людиною, ви до слідчого. Слідчим буду, з нею не буду поговорити. Мені пред'являють те, що я її стою, під'їздом чекаю. Я стояв з хлопцями, що ти брешеш? Відпочивав. Так, відпочивав. Батьки знають, я перед цим додому заходив. Сказав, що я виходжу на пару хвилин. Я можу пред'явити. Бачите людей. Мені пред'являють те, що я когось прицепляю на районі. Пістолет цей чий? Мій. Це ваш пневматичний пістолет? Так, але він не заряжений. Але хто підставляв? Оцей хлопець, який з вами, цей хлопець маленький, що з вами був, це хто? Племянник мій. А на місці ви людям представляли до живота. Так ви не знаєте, а чому вони ждали нас під під'їздом? Питання. Хто чекав? Кого чекав? Це особа. Ми чекаємо. Подожди. Хто кого чекав? Подожди. То це він його так представляв чи як? Ну, витяг там, не знаю. Я дала просто на все. Я дала незаряжену. Я знаю, що він не заряжений. Нічого. Він ви так відлякати хотіли? Так, да, того, що я не можу навіть на сьогоднішній, вибачте, в під'їзд спокійно зайти. Тому що всі люди знають, що в мене є великі гроші. Всьому, понятно, понятно. Тобто вас перестрівають кожної да. гроші? Так, во мене, я вам скажу, що серед білого дня біля ЗАГСу теж втікала сьогодні. Зрозуміло. То ви зараз будете заяву писати на цих осіб, що вони вас переслідують? Я взагалі хочу додому зайти, понімаєте? Не знаю. Понімаєте ви мене чи не понімаєте? Били там спочатку, я боялась туди вийти, бо я не знала, від кого це люди. Люди можуть бути, я знаю, дуже багато. Одна сторона. Що ти мені розказуєш? Рота свого закрий! Заберіть його, я не знаю, справді, бо я не знаю. Я його зараз сама поб'ю і заберуть мене. На свій телефон і тримай його при собі. Нікому не давай. Тримай свій телефон при собі. Телефон в нього був, це раз. Він нього випав, він мав там його. А чого? Бо його били, правильно? За те, що він тикав ствола. Що ти? За що? За гроші? Так, все, сраса? Не зближайтеся. Не треба телефон, дайте сюди. Віддав телефона! Ти зараз голову твою телефону. Все, не мешайтесь, все хай буде. Вже лежав туди? Чули це? Плімана? Плімана, сказав, що там пустий балон. Аж пустий, я вообще, кажу. Не зажимай, ні? Ні. А кого я забрав? Не. А чого він вас забрав? Я додому ніс. Додому ніс.
На Новочерсівську Дністри 22. Писати на цих трьох осіб заяв, до яку били. На Новочерсівську 3-2. Я йшов не до мене. Я, звідки вони могли знати? Я йшов спокійно, вони кажуть, її вдома нема. Я вже був під подивився. Мій брат він просто дозволив мені гроші. Іди, підійди, я тобі скажу. А ваш брат? А він просто йде там. Є. А як брат назвати? Не хоче навіть називати, він сам себе називається. Віті. Приїхали за адресою. Вулиця Новочерщиська про те, що погрожують особі з зброєю. Ось приїхали за викликом, стояли троє невідомих нам хлопців. Ми підійшли до них, розпиталися у них ситуацію. Інший патрульний підійшов опитувати другу сторону, яка саме була заявником. Заявниця пояснила те, що вона передала зброю своєму знайомому, тому що вона зброя була не заряджена, тому що вона боїться йти додому, так як вона позичила своєму братові гроші. А він їй погрожує. Ось вона відправила свого неповнолітнього знайомого, як пізніше було нами встановлено, до під'їзду зі зброєю в кармані. Ось підійшли до нього ці троє хлопців, запитали, куди йдеш. Він повідомив, що він йде до неї додому. Ось вона в цей час знаходилася в машині. Вони сказали, її немає вдома. Він сказав, що ви хто такі? Тобто він сказав, вони сказали, що ми знаємо просто, що її немає вдома. Після того хлопець дістав зброю і приставив до грудей одного з хлопців. Ось інший хлопець, який побачив їхній друг, він забрав зброю, так як ну не міг встановити, що це таке. Ось і малий впав на землю. І після того було він втік, і ну в нього забрали зброю, він втік і було викликано поліцію. Добрий вечір. За те, що це помочився в неположеному місці, получився, бляха, коли в громадському місці немає туалетів, бляха. Помочився. Пішов собі, бляха, як воно полагається. А наша поліція, як розкажете, ті самі мінти, тільки вони, бляха, зовсім наші сфери, виходить, бляха. І так само лупашать, бляха, і добиваються свого, і всього. Ви вживали себе? Да. Да. І ви не згідні з тим, що вам? Звісно, що не згідні. З чим я маю згіду? От, дивіться, от, будь ласка, от. За що? Зараз піти джинси купити, нові. Хто мені їх купить? Ні один поліцейський їх не купить, бляха. Вони ж як власть почувствували, бляха, все, вони рішають, бляха, як полагається. А що сталося з вашими штанами? Розкажіть. Ну що, бляха, так до цього, до свого УАЗика тягнули, бляха, і запирався, що я не піду, бляха. А чого ви не хотіли йти, якщо... А чого я мав іти, бляха? Ви ж вчинили правопорушення. Ну, вчинив правопорушення, ну, я согласен. Так, да, я відповідаю за свої слова. То чому відмовлялися йти з патрульними? З ким? З патрульними поліцією. Які патрульні, бляха? Там не патрульні були, бляха, там бики були. Там бичо було. Воно і так само далі було, бляха. Воно атестацію пройшло, бляха, і далі бикує собі. І все. Там немає таких людей. Є одиниці. А те, що вони, бляха, там прийшли, не прийшли, вони гроші платили, бляха. Розумієте, бляха, тут все куплене. Куплене. Ніхто... Куди платили гроші? Патрульну поліцію? Яку патрульну? Вище, бляха. Вище. Всі все знають, розумієте? Всі... А я прямо скажу, всі все знають, куди хто платить, бляха, скільки стоїть місце, бляха, і далі, які люди заробляють гроші. Та нам розкажіть, бо ми насправді не знаємо, хто. А і що ви розказуєте? Що ви розказуєте? Ви не знаєте. Я розкажу, бляха. То аж до цього, до міністра. Ми, блядь, перці, нахуй, нова поліція, блядь, все, піздець, нахуй. Ми прийшли, блядь. Які, блядь, які ви прийшли, нахуй, кухо, блядь. Понабирали по оголошенню, блядь, дітей, нахуй, блядь. Там ніх. Да. Получається, по оголошенню понабирали, блядь, дітей понабирали і все. І що, блядь? Міністр, хуїстер, вибачте, так воно виходить, бляха. За собою свою, бляха, команду тягне, та команда, бляха, свою команду тягне, бляха, і кожен тягне за собою, бляха. То ви не вірите в реформу патрульної поліції? Ні. Не вірите, ні, так? Ні. Ті самі мінти, бляха, і як називається, бляха.
поліція. Є. Є чоловіки, є все нормально, блядь. Ну, більше всього, 90%, блядь, що кончені люди. Хай я вчинив про порушення, так. І готові заплатити штраф? Так, да, готовий заплатити штраф, все, я згідний з усім, блядь. Ну, то не треба там мене біком називати, чи чимось. А вони так вас називали, так? Та ти ж, та ви що, бляха, і за руки, і за ноги дергають, блядь, чи ми з тобою розбираємося. Було затримано дві особи за дрібне хуліганство, один ще зліз на непокора по 185. Був нам виклик на планшет, ми приїхали до бару Зося, там даний громадянин, що попередньо давав інтерв'ю, справляв природню нужду. От. Коли ми приїхали, почали їх затримувати, вони почали чинити опір, виражатися там нецензурною лайкою. От. Ми були затримані, доставлені в Луцьке ВП, а потім вже сюди на освідування. Дані громадяни, ви самі бачили, пересвідчили, що вони знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, поводяться трохи неадекватно. Я думаю, що протрезвіють і прийдуть до тями і осознають свою вину. «23.04.16 нами був виявлений автомобіль, який підозріло себе вів на дорозі. Проїхавши даним автомобілем, ми були в екіпажі 152-го. Спільно з моїм напарником ми поїхали за даним транспортним засобом. Даний транспортний засоб намагався втікти від нас. Якщо ви проходите тест і показує, що ви дійсно не перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, ми вибачаємось перед вами, пускаємо, ви далі прямуєте додому. Тому нема ніяких... Я не за яким алкоголем не їхав, я просто... Реєстраційний це документ, не ваш автомобіль. Я вам можу дати паспорт, я можу вам дати дати документи, те, що я просто громадянин, який прийшов просто каву пити. Вибіг з транспортного засобу і почав втікати. Підбігши, я затримав даного громадянина, після чого він почав стверджувати, що він пішоход, даним транспортним засобом він не рухався і ніякої причетності до руху цього засобу він не має. Ви з заправки ВОК їхали даним транспортним засобом, цим Жигулем синім, за яким ми почали рух. Коли ви побачили наш автомобіль, ви почали, додали газу і заїхали в цей карманчик. Об'їхали сюди, ви хотіли тут сховатися. Тільки ми побачили, що ви заїхали за заправку. Ви об'їхали сюди, я вибіг з автомобіля, мій напарник припаркував автомобіль, я до вас підійшов і ви назустріч мені почали бігти. У мене це все зафільмовано на камеру, ви розумієте? Це, я тільки що йшов і я не знаю, що від мене хочете взагалі, дійсно. Реєстраційний документ, я хочу посвідчення водія. Документів на транспортний засіб громадянин не пред'явив, взагалі нічого, тільки не було пред'явлено учнівський квиток. Тобто, що він є студентом. Більше нічого він не пред'явив. Ні реєстраційного документа, ні посвідчення водія. Він відмовився пред'явити, так як заперечував сам факт того, що він був водієм. Я вам повторю, я ж вам сказав, що я хочу. По якому законі? Ви від мене хочете щось? Закон України. Покажіть, будь ласка, мені відео якесь. Закон України про національну поліцію. Я вимагаю вас. Я нічого не зробив, будь ласка. Я маю право провести поверхневий огляд. Я просто гуляв, будь ласка, не чіпайте мене. Викладіть все наявне з кишень на капот даного автомобіля. Чого? Покажіть, будь ласка, мені якесь... Приставте мені що-небудь. Громадської місії на трезвому стані. Достатньо цього? Я вживав буквально пива, два пива випив. Хорошо, я за рулем взагалі не їхав, хорошо? Добре? І що від мене взагалі требується? Під'їхавши до заправки, нами були переписані всі транспортні засоби, які були припарковані там. Автомобіль АС-8239, синій ВАЗ. Добре. Цей транспортний засіб, на якому а ви рухались. А що від мене хочеться? Як він перевіряйте як його. Він перевіряйте тут? Його. Перевіряйте як він опинився тут? Що від мене хочеться? Все наявне з кармані викладіть на капот автомобіля. Я до цієї машини до чого? Я вам пояснюю. Я до цієї машини до чого? Я зараз, давайте не будемо чіпати факт автомобіля. Ясно? Давайте не будемо чіпати факт автомобіля. У нас є право провести поверхневий огляд. Я вам наказую викласти все наявне з кармані. Ви в нетверезому стані перебуваєте в громадському місці. Заправка являється громадським місцем. Добре. Викладіть наявне, кишень. Запах алкоголю з порожнини рота. Добре. Нечітке це... мовлення. Тремтіння рук і так само всього тіла. Достатньо вам підстав? Що ви сьогодні? Я помітив, що у вас розбита губа. Підійшов до вас, побачив з машини, з кілометра?
Чи хто ви бачите? А коли ви мене бачите? Коли я міг побачити? Я вам сказав, коли я побачив. А коли? Скажіть, коли? Скажіть, будь ласка. У мене зір відмірено. За 100 метрів ви рішили, щоб я вилежив, так? Я вам зараз наказую законну вимогу працівника поліції. Викладіть все наявне. Викладайте. Так, звісно. Викладайте на капот автомобіля. Хочете на наш викладіть? Так, звісно. Викладайте. Це не мій автомобіль, давайте на ваш. Прекрасно, викладайте. Даний громадянин викликав, каже, що потребує медичної допомоги. Що там громадянин? Можна мені так перевісити? Що, що? Жбан збирав. Нічого тебе там не розбито. Кров з губи йде, каже, ми можемо зробити. Просто що-небудь, просто перевісити можна? Промити можна, просто промити, промити, просто можна? Промити, промити. Так, дивіться, будь ласка. Я зараз піду. Ні, не відходьте, зараз скажете, що ми вас щось поцупили. Іди, приїжджай, тяжко. Тут що, кармана ще? Де? От що ми і шукали, шановні? От що ми і шукали? Ключ від чого? Ключ від чого? Ключ від чого? Дивіться, на законних підставах я маю право обмежити вас в користуванні річчю. Тобто я вилучаю у вас дані ключі. І проведемо таку невеличку експертизу. Це ваш автомобіль? Нічого тут немає. Це ваш автомобіль? Ось ключі я взяв. Це ваш автомобіль? Ні, це не його автомобіль. Я не вас зараз запитую. Не ваш автомобіль. Ключі чиї? Ваші? У вас в кармані? Ну так, щоб ми вас вилучили. Зараз давайте не будемо розігрувати. Його, його. Ми будемо розігрувати. Так ви ж казали, що не його. Тепер дивіться. Я казав, що не його ключі. Ну подивіться. Дивіться. Ну, дивись, дивись. Бодя, знімай. Знімай, Бодь, будь ласка. Завтра будемо чудити речі. Вам допоможе. Я увімкнув замок запалювання. Тими ключами, які були у вас в кармані, ви не були водієм. Це не смішно виглядає? Це не смішно? Я увімкнув замок запалювання. Що далі? Що далі? Що ви можете пояснити по даному факту? Для чого обманювати взагалі? Що ви можете пояснити по даному факту? Ви в автомобілі не було більше нікого, ви були один. Вас ключі від даного транспортного засобу. Що ви можете пояснити? Взагалі? Поясніть, будь ласка. Я йшов в магазин, що ви з мене хочете, не знаю. У вас буде додатково складена постанова за керування транспортних засобів без документів. Давайте, будь ласка, щоб ви не казали, що щось там вам потрібно підміляти. Всі сертифікати на алкотестах краще. Давайте я вам. Тест. Дуйте. Все. Зразу питання, на чиїм автомобілі керували? Чиїм? Ну а цей автомобіль чий? Що? Чий цей автомобіль? Як вас спинили, коли ви тікали? Цей автомобіль, я працюю на... Ну як, не працюю, я підрабатую на автомийці, так? Угу. Ви взяли його покататися? Ви можете послухати чи ні? Ну я вже вам просто на привід кажу. Водій знаходиться в алкогольному сп'янінні, норма перевишки є. Я не встановлений в шляхи. Чого ви не встановлюєте раз? Було встановлено чий автомобіль, це не на нього автомобіль, зовсім на іншу особу. Ну це не новина, в нас якби всіх, там половина громадян, автомобіль зареєстрований на іншу особу. Якщо виявиться, що хазяїн автомобіля поставив машину на автомийці, а ви керували, він заявить, завтра автомобіль буде на арешт майданчику, він заявиться. Добре. Вас притягне до кримінальної відповідальності. На нього було складено протокол по статті 130. Це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. До поліції я навчалася.
навчалася в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки на факультеті міжнародних економічних відносин, закінчила магістратуру з відзнакою. Ось після того працювала в автосалоні півроку і стажувалася в Приватбанку. Але зрозуміла відразу, що це не моє, тому що на місці сидіти я не люблю. Кожного разу, коли ми приїжджаємо на виклик, ти до людей відносишся зовсім по-різному. І ти бачиш, наскільки різні ситуації бувають. Ти стараєшся в кожну хвилину підтримати людей. Ось. І кожного разу це відбувається по-іншому. І тому тут необхідно, знаєте, багато чого навіть по психології знати, тому що з людьми треба знати, як з ними спілкуватися, для того, щоб їм дійсно допомагати у їхніх проблемах, ті, які виникають. Колеги дуже відносяться позитивно до дівчат в патрулюванні, тому що іноді нам набагато легше знайти спільну мову з правопорушниками. Ось. А про жорстокі ситуації якісь, так буває, дійсно неадекватні і в стані алкогольного сп'яніння люди, вони не контролюють ні себе, ні своїх емоцій і так далі. Тому і нагрубити можуть, і руки простягають, але на нас навчали, тому ми справляємося з такими ситуаціями. У нас рівноправ'я, можна сказати, тому що ми всі навчалися разом, всі пройшли в поліцію на одному тому самому етапі, і всі ми однакові. І немає якоїсь такої межі між керівником і патрульним. Тобто ми завжди спілкуємося як в повсякденному житті, тільки просто ми завжди розуміємо, що наказ командира є наказ командира, і ми повинні йому підкорятися. От і все. А так, щоб якісь недоліки, я б навіть не сказала, немає такого. Коли я співпрацюю особисто з міськвідділом, у мене все виходить. Я приходжу і кажу, що потрібно скласти якийсь там протокол. Ось мені завжди йдуть на зустріч і його складають. Колеги, наприклад, в свою чергу жаліються, що іноді буває таке, що вони приходять у міськвідділ, там приходить чи дільничий, чи людина, яка у них складає саме адміністративні протоколи. Ось, і не хочуть складати, так як після того потрібно їх доставляти правопорушників у суд. Ось, а з цим є відповідно проблеми. Ось, але на мою думку, взагалі співпраця все-таки є, і зараз, так як змінився керівник міського відділу, він дуже хороша людина, спілкувалася з ним особисто нам допомагала у ситуації, і я бачу, що зміни йдуть на краще. Дуже багато є колізій в законодавстві, тобто одні статті перешкоджають іншим. Ось, і водії зараз особливо, якщо говорити про сферу порушень ПДР, вони дуже часто вже знають, як вийти з якоїсь ситуації. Тобто, в принципі, вони знають, що вони порушили, але знають, як обійти закон, щоб пояснити патрульному, що все-таки тут можна не притягувати, наприклад, до адміністративної відповідальності. Це є погано. Ось. А ще найбільше в порушеннях охорони громадського порядку те, що ми повинні доставляти правопорушників на суд. Ось. І на це підстав у нас немає. Тобто, на даний момент з цим також є проблема. Рахую, що мали б створити у нас окремий просто відділ, і який би займався доставленням саме правопорушників цих, і не відривати нас від нашого відпочинку, тому що виходить, що суди відбуваються в ті дні, коли у нас вихідні, і ми повинні затрачати свій час, щоб знайти цього правопорушника, приїхати до нього додому, після того його забрати, доставити на суд. Це ви самі розумієте, це маса часу. Люди повинні найперше викликати 102 постійно, тобто не проходити мимо, не говорити про те, яка патрульна поліція погана і бездіяльна, і що можливо десь вони проїхали і чогось не помітили. Тобто у нас нас не є так багато. Зараз дуже багато забрали на дороги людей у нас, і ще мають відкривати нові траси, львівську трасу, на Ягодин трасу, тому людей стане ще менше у місті патрульних. І відреагувати абсолютно на всі правопорушення ми не можемо. Тому потрібно, звісно, щоб лучани також допомагали нам в роботі. Ось, довіра до патрульних поліцейських, щоб у них вона дійсно була. Тому що ми дійсно приймали присягу, ми прийняли присягу про те, що ми готові служити і захищати наш народ.